Серпень на календарі, а це означає, що вже слід подумати, якими модними трендами доповнити свій гардероб у підготовці до нового холодного сезону. А ми подумали і вже готові поділитися нашими знахідками з вами. Так, у прийдешньому сезоні осінь-зима 19-20 років особливе місце займатиме шкіра. В ідеалі стильним панянкам варто придивитися до чорних суконь і чорних штанів. Однак не поспішайте надягати на себе відразу усе зі шкіри. Найактуальніші варіанти – це сукня і кашемірове пальто, або штани і жакет, або м'який светер-світшот, бомпер, краще з фотодруком. Це теж тренд. Відносно верхнього одягу у тренді пальто-халати, кейп та двобортні пальто, обов'язково з акцентом на талії. У моді також вільні дублянки у стилі 70-х. Ультрамодними будуть і так звані пальто-ковдри до підлоги. Носіть із задоволенням.